Водолази з обласної рятувально-водолазної служби випробовують новий катер. Кажуть, він має швидкісний мотор, який допоможе їм у роботі. Швидше добратися до місця, ну, де людина потонула, чи рятувати людину, можна швидше набагато відреагувати на випадок, що стався на воді. Цей катер водолазам передали волонтери з благодійного фонду «Іскра добра». Голова фонду Олег Бібіков говорить, до них звертався за допомогою керівник рятувально-водолазної служби. У них велика недостатність в човнах, в нових моторах, і взагалі їм потрібна допомога в переорганізації всієї повністю роботи. Мотор для катера купили за кошти американського благодійного фонду «Нова Юкрейн», каже керівниця інфраструктурного напрямку фонду Олена Дрозд-Ковальова. Власне, двигун – це основна частина цього проєкту. Був також обраний у співпраці з ними, щоб він був достатньо універсальний і підходив для цього човна. Сам двигун коштував порядка 10 тисяч доларів. Заступник начальника обласної рятувально-водолазної служби Сергій Болдирев каже, під час активних бойових дій у 2022-му вони втратили понад половину своїх плавзасобів. Зараз у їхньому розпорядженні лише катери старого зразка. Колись вони були дуже ефективні, але ж там двигуни 70-го року випуску. Вони з'їдають паливо стільки, що там просто треба возити цистерну з собою, щоб воно працювало. Їх багато, але ж вони всі в непридатному стані. Мало того, що вони зношені, а там далі во дворі вони ще пошкоджені осколками внаслідок градів і всього іншого. Тому парк практично анулився. Також служба отримала й нове водолазне спорядження. Завдяки цьому обладнанню один із підрозділів, а їх 5 в області, може оперативно виїздити на будь-які водойми і надавати оперативну допомогу людям, ну, не тільки шукати тіла, а й там, де можливо, ще й врятувати. Окрім того, у жовтні завершився капітальний ремонт будівлі рятувально-водолазної служби. З цим також допомогли іноземні благодійники, розповів Сергій Болдирев. За його словами, це коштувало понад 10 мільйонів гривень. Якщо раніше води здесь не було і водолаз після роботи, йому практично нема де було прийняти елементарний душ, то зараз тут душові, туалети, все стаціонарне, нова система опалення. Зроблені ремонти такі, що люди можуть нормально працювати і є можливість відпочити. Олександр Мілашевський, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.